вітіскоп. Поки що не маємо ліцензованих навіть комплексів біатлонних, щоб провести міжнародні змагання. Ні, жодного не маємо. Хоча от всі держави, які в першій двадцятці, всі мають навіть та ж Прибалтика, Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Румунія, всі мають і не один. А ми входимо до лідерів світового біатлону з жодного комплексу. Тому ідея була така, що якщо не проведемо Олімпіади, то хоч побудуємо підтягнемо інфраструктуру в Карпатах. Ну, на жаль, все це поки що відкладено, і ми будемо надіятися на кращі часи, щоб повернутися до цього питання. І пройшли перший шлях подачі заявки. От, вже маємо досвід праці з міжнародними організаціями, з Міжнародним олімпійським комітетом, з експертами, з спеціалістами. Знайшли місцевість, логістику провели вже. Тобто ми багато що вже зрозуміли і побачили, що можна зробити, якщо буде відповідна у нас в державі ситуація, яка буде дозволяти це зробити. Вітіскоп. Спортивне відео.